Більш ніж 50 художників взяли участь у цьому конкурсі. Ізраїль, Сербія, Сирія. З Європи всі країни брали участь. Щоб яке велике коло географічне. Аргентина, Чилі. Ці люди прийшли з зовсім інших культурних середовищ. І як вони розуміють цю тему, от якраз дуже добре для цього нам допоможе це з'ясувати, ця виставка, як вони, різний підхід. Кожен підходив так, як хотів, так, як цю тему він уявив собі. Так що дуже різноманітні.